залишились задоволені реалізацією, але бачили, скільки створювала моменти. І в першу чергу це ті висновки, які ми зробили з попередньою грою, то що створюємо моменти, не реалізовуємо, і потім починається хвилювання у кінці. Сьогодні забили свої м'ячі. Ну, я вважаю, що контролювали гру і багато створювали моменти, забували. Ну, в принципі, план на гру, який був, і пресингували, і відходили назад. Тобто всі фази гри відпрацьовували. Не сказав, що було перше легко, просто на перших хвилинах, я думаю, ми не затиснули. Як нам сказав тренер, що в тій грі не забили свої моменти, а в цій грі забивали все практично. Я в перерві хлопцям сказав, що якщо просто пропустити гол, то не буде вихідного. Да? Ну, це такий жарт, да? Але хлопці Славіка віддячили за те, що він взяв пенальті. Ми знаємо, що Слава добре це робить. Да? Заробили додатковий вихідний. Нам все вдавалося, і нічого команді суперника ми не дали зробити. Були пенальті, і Слава молодець потащив. Ви бачите, зараз у нас конкуренція велика, і гравці, коли виходять на заміну, вони хочуть себе проявити. І ми на це наголошуємо, що у нас нема гравців основного складу чи запасних. Всі вкладають в гру і тренуються, і перед грою визначається стартовий склад. Хто краще працює, хто в грі участвує з великою бажанням, з великою агресією, да, ті виходять і на заміни виходять. Да. Ті, хто менше, да, вони навіть не потрапляють до складу. Було до ігри таке відчуття, ніби сьогодні заб'ю. Я рахую, що я відіграв непогано, віддавав передачу, обігрував, тому і забив. Атака була в штрафній, Сала віддавав на мене, там рикошет, потім відскочило на Іщенка. Він стріляв вдоль, там м'яч підбросив чуть-чуть і забив. Другий м'яч там Дава, виходить один на один. Воротар потащив, відскочило мені прямо ногу, я забив дальній лівий кут. Нам тренера ніколи не кажуть зупинятися, наоборот, більше атак. І тому, я думаю, це повпливало на нас. Тому ми з кожного моменту стараємося забити, ще більше і більше.